Величезний-величезний привіт самим найкращим господинькам. Вітаю вас на каналі. І запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції діють з 20 по 26, включно, листопада. Бачу, тут хороші знижки, непогані дійсно знижки, навіть до 40% на товари. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Порошок Ariel вагою 2700 зі знижкою 35%, 359 гривень. Також в акції можна придбати капсули Ariel в упаковці 16 штук для кольорових речей 255 гривень. Порошок Persil для кольорових речей, пакування 300 грамів 57 гривень. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. Також зі знижкою капсули Ariel Color 10 штук, 133 гривні, 30 копійок. Також зверніть увагу, кондиціонер Savex для тканин, тут 1,5 літри, зі знижкою 129. Ось такий також зараз зі знижкою 30%, тут, зараз вам скажу, 800 мл, 71 гривня. Капсули для прання лоск, тут пакування 15 капсул, 206,50. Пральний порошок Wash для автомат-машин, пакування 500 грамів, майже 50 гривень. Універсальний Wash & Free для прання, тут 2 кілограми, можна використовувати як для ручного, так і для автомат-машинів, 84 гривні. Так, тут якось так незручно, тільки в АТБ написано. Кисневий відбілювач Wells, пакування цілий кілограм. Він можна, його можна використовувати для автомат-машин і також для ручного прання, 85 гривень. Зі знижкою порошок Savex 236 гривень, пакування 3 кілограми. Порошок Grünwald вагою 400 грамів, 24,50. Зараз в акції, також зверніть увагу, непогана знижка. Grünwald гель для прання вагою 2100 за ціною 81 гривня. Також знижка хороша. Зверніть увагу, фейрі для миття посуду літровий 129 гривень. А для миття підлоги Mr. Proper 138,60. Тут цілий літр. А трішки дешевше можна придбати сів. Тут також літр 91 гривня 50 копійок. І найдешевший Ріо. До речі, я всі три засоби користувався, пробував. 54 гривні оцей Ріо. Також є лимонний. Я оці всі засоби пробував. Чесно вам скажу, на першому місці дійсно мені сподобався Mr. Proper. А на другому місці можна сів. І Ріо такі вже трішки більше потрібно, мабуть, давати. Так, щойно змінили ціни, побачили дівчата, що я знімаю, поміняли на деякі товари ціни. Трішки дешевше, по 48 гривень засіб Ріо. Зверніть увагу, в акції ще Доместос, це, мабуть, продовжили акцію, не буде до кінця 26 числа. Не знаю, до якого числа, правда. Продовжили по 93 гривні. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу, господиньки, Доместос по 93 гривні білий. І ще тут ще в нас, і зелений також. І зелений також по 92 гривні. Засіб спрей сів. Антиналіт 71 гривня 500 грамів. Також зі знижкою можна придбати сів крем очищуючий 500 грамів 62 гривні. Засіб для чищення від нагару антижир спрей 500 грамів 83,50. А від пригорілого жиру 550 грамів 78 гривень. Мастер Клін спрей 800 грамів тут 106,70. В акції зараз Містер Мускул для скла та дзеркал, 500 грамів, спрей 70 гривень. Найдешевший можна придбати ось такий від Розумний Вибір, 500 мл, 33 гривні. Засіб для миття посуду Ріо, це торгова марка «Своя лінія», 23 гривні, 500 мл. Є м'ята і також є ще
що тут є алоє. Стікери для унітазу 3 штуки, 19,60. Зі знижкою зараз біо, гель для миття посуду 500 мл, є сода ефект і є ще бальзам алоє авокадо 21 гривня 50 копійок. Подарунковий набір Арко, піна для гоління та гель для душу 152 гривні майже. Джілет Сенсор 3, тут піна для гоління і станочок для гоління з двома лезами, з трьома лезами, 301 гривня 50 копійок. Лак для волосся своєлінія 400 мл, 77,70. А ще можна придбати ось такий маленький, також своєлінія, 54 гривні, тут 220 мл. Зі знижкою шампунь Гліс 400 мл 123. Трішки змінився дизайн пляшки від торгової марки Dallas. Шампунь для пошкодженого волосся, сила 5 трав, тут 900 грамів, ціна 67 гривень. Шампунь дитячий Кряка з ромашкою 37,70, 270 грамів. Так, тут якась новинка в магазині АТБ. Ось такий набір, майже 310 гривень. Це набір для господиньки в наборі шампунь та експрес-кондиціонер. Рідкий кератин. Шампунь Сіос можна придбати за 125 гривень, 440 грамів. Бачу, подорожчив шампунь Шаума по 103 гривні майже, 400 мл, а чоловічий по 117, і це враховуючи зі знижкою. Гелевий освіжувач 46,50. Шампунь проти лупи 110 гривень, об'єм 750 мл. Хочу сказати, якщо тут він дійсно працює від лупи, то можна його купити. 750 мл, 110 гривень. Ось щойно підійшов хлопчина і взяв Head & Shoulders. Ось цей. Тут 300 мл, 136 гривень. Бачите, все одно купують. Якщо воно є на полицях, значить його все одно будуть купувати. Шампунь Женьшень олія авокадо. Тут цілий літр від Калос, 110 гривень. Маска, також ця фірма Калос, цілий літр 110 гривень, знижка 30%. Зараз увагу зверніть, господинки, кому може дорого брати літрову, є ось така 500 мл, точнісінько така сама маска, трішки дешевше, 76 гривень. Але я вам скажу, бачите, заощаджувати все одно треба купувати велику, тому що виходить набагато-набагато дешевше. Шампунь-кондиціонер для жирного волосся, два в одному, з олією льону та екстрактом календули від торгової марки Acme. Зараз 51 гривня 40 копійок. І ще є отаський для всієї родини, це універсальний. Це або змінили пакування, або новинка, точно вам не скажу. Здається, це новинка в магазині АТБ. А це дійсно новинка, японський піон та ягода, освіжувач повітря, зроблено у Франції, написано, але тут написано Made in Ukraine, так де в нас зроблено? Ergan Made in France. Я неправильно, бачите, сам аромат, парфюм сам, цей освіжувач повітря, придуманий у Франції, а виготовлено в Україні. Франція – це, знаєте, аромат, Франція – країна ароматів. 70 гривень, можна сказати, ось такі новинки. Також зверніть увагу, це сама найнижча ціна на губки для взуття. Безбарвний для чищення взуття. Ціна 20 гривень 60 копійок.
Так, дивіться, ще я знайшов ось такий сільвер. Це захист від води і фарба для замші та ноутбука. По 72 гривні захист від води, 300 мл, і фарба 80 гривень 50 копійок. Знижка 30% на дезодорант Old Spice 100 гривень. Бальзам після гоління Нівея 217,50 100 мл. Гель для гоління Нівея 200 грамів 163 гривні майже. Чоловічий кульковий фа 65-70. Кулькові дезодоранти жіночі Нівея по 66 гривень. Нівея антиперспірант 106,40. Кулькові дезодоранти жіночі фа 62 гривні майже в акції. Зубна паста Лакалут Актив, пакування 100 грамів 87,70. Блендамет для всієї родини 75 грамів 34,50. Колгейт 120 грамів зі знижкою 44 гривні. Зі знижкою зубна паста Парадонтекс, м'ята та евкаліпт, свіжість трав 50 грамів 41 гривня. Відбілююча зубна паста Аквафреш, пакування 100 грамів. В акції 68,40. А ось таку Аквафреш можна придбати за 41 гривню 75 мл. Антибактеріальне мило Гелекс. Тут пакування 560 грамів. Просто треба перелити у свою тару. Ціна 29,50. Це ще хороша ціна на рідке антибактеріальне мило. Зі знижкою кремовий гель для душу. 750 грамів 95. Хороша ціна на Сейфгард антибактеріальний 60 гривень 220 грамів. Мило для рук Тео, пляшка з дозатором 300 грамів, 47,60. Чоловічий гель для душу Фа, 400 мл, майже 130 гривень. А ось такий чоловічий гель для душу, тут пів-літри, можна придбати за 59 гривень. Гелі для душу Фа, 250 грамів, 85. Емульсія для інтимної гігієни 400 мл 45,50. Ну а далі буде жіноча гігієна. Зі знижкою підгузки трусики Jiggles 175 гривень для хлопчиків та для дівчаток. Також в акції підгузки дитячі міні-бі для хлопчиків та для дівчаток 305 гривень, акційна ціна. Ну і самі найдорожчі підгузки, це мабуть памперс. Дитячі вологі серветки 72 штуки, 29 гривень. Зі знижкою диски ватні
День у день, це нова, а власна торгова марка АТБ. Тут 120 штук і ціна 26,50 зі знижкою. Ватні диски, своя лінія. Тут також 120 штук, 27,80. Власники карти АТБ можуть придбати серветки вологі, 72 штуки за 26 гривень. Серветки антибактеріальні, торгова марка «Своя лінія». Вони йдуть з пантенолом, якщо я не помиляюсь. Антибактеріальні. Тут 60 штук, ціна 26 гривень. Знижка 40% на туалетний папір Зева, класичний та з ароматом персика. Він тришаровий, 4 штуки в упаковці. Тулка змивається, він дійсно дуже хороший, 80 гривень. Найдешевший туалетний папір, своя лінія, двошаровий, 4 штуки, 46,90. І можна придбати ще персиковий, тобто з ароматом персика, 46,50, також двошаровий. Також хочу вам показати новинку. День у день ватні палички косметичні, 200 штук, 22 гривні 70 копійок. Зі знижкою ватні палички «Своя лінія» 200 штук в тубусі 24,70. В акції пелюшки розмір 60 на 90, 10 штук, «Своя лінія» майже 78 гривень. Дорогі господиньки, я вам бажаю всього найкращого, економних покупок, бережіть себе і всього найкращого. Вже зустрінемось з вами у наступному відео.